Ну, люди мої, дачний сезон уже почався, а з ним і шкідники прокинулися, які таки хочуть залишити нас без врожаю. Тож сьогодні я вам розкажу, що треба робити, аби захистити городину від шкідників. Один з найдієвіших методів – оприскування. Робити, до речі, його можна декілька разів впродовж сезону. Усе залежить від культури, погоди та шкідників, які уражають рослину. А тепер запишіть, як правильно зробити розчин для обробки. Спочатку ми зробимо концентрат, або, ще кажуть, маточний розчин. Так от, для цього нам знадобиться, власне, препарат для обробки, 1 літр води і ємність, де ми будемо робити розчин. І обов'язково все це робіть у рукавичках. А народна мудрість говорить, коли зацвів бузок, каштан, горобина, вже можна сміливо сіяти огірки і висаджувати розсаду баклажанів, перцю і помідорів. Препарат повністю розчинився. Тепер переливаємо його у оприскувач і доливаємо приблизно 7-10 літрів води. Цим і будемо обробляти наші рослини. І обов'язково стежте, аби розчин не стікав з обробленою поверхні. Обробляти рослини краще рано вранці, коли не припікає сонце, а після рясних опадів непогано б повторити оприскування. А щоб помідори не хворіли, краще поливати томати по борознах, особливо у холодну погоду. Ну, думаю, мої поради стануть вам у нагоді. А зараз хай вам щастить і будьте здорові!